Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні та бюджетні кекси. Ці кекси готуються із самих простих та доступних інгредієнтів, а виходять дуже смачними та дуже м'якенькими. Тому почнемо готувати. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, за смаком також можна додати ванільний цукор, ванілін або ванільний екстракт. І взбиваємо міксером декілька хвилин, щоб яйця посвітліли, а цукор розчинився. Ось приблизно до такої консистенції. Далі сюди додаємо звичайну олію без запаху та молоко. І лопаткою все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо просіне борошно разом із розпушувачем. І ще раз все добре перемішуємо. Якщо ви боїтеся, що будуть залишатися грудочки, можна перемішати за допомогою вінчика. Ось такої консистенції повинно вийти тісто. Далі беремо формочки. У мене це ось такі бумажні капсули, які залишилися ще з Нового року. Якщо ви будете кекси випікати в таких самих формочках, заповняйте їх на більшу половину. Також цей кекс можна випікати і в звичайній великій формі, в прямокутній, або в силіконових формочках. Тут же випікаєте в тих формочках, які ви маєте. Коли заповнили всі формочки, трішки постукуємо, щоб тісто все рівномірно розійшлося по формах. І відправляємо кекси в розігріту духовку до 175 градусів. Випікаються вони там приблизно 20 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці або перевіряйте готовність кексу на суху зубочистку. І ось давайте поглянемо, які вони вийшли всерединці. Ці кексики виходять дуже м'якенькими, пухкенькими, дуже ароматними та дуже смачними. Але я пропоную просто кекси не залишати, а наповнити їх улюбленим джемом або варенням та прикрасити. Робимо в кексиках ямочки. Я роблю їх за допомогою звичайної кондитерської насадки. Також можна їх зробити за допомогою маленького гострого ножа або є спеціальна така штучка для цього. І ось ці ямочки заповняємо улюбленим джемом або варенням. У мене це полуничний джем. Можна їх залишити і так, а можна зверху прикрасити розтопленим шоколадом. Я прикрашаю білим розтопленим шоколадом. І все, кексики готові. Ці кекси виходять дуже смачними та м'якенькими. І вони довго не черствіють. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!